Неповнолітні порушники. У Кропивницькому випадки злочинності серед жителів молодше 18 років зросли на 200%, повідомляють правоохоронці. Почастішали випадки порушення закону і на території 7 районів Кіровоградщини. Загалом же з початку року неповнолітні жителі області вчинили майже 2,5 сотні правопорушень. Лише в обласному центрі за 9 місяців до суду направлено 27 проваджень на майже 70 злочинних епізодів. Представляла 17-річна. Найбільш поширеним видом кримінальних правопорушень, учинених дітьми на території області, є крадіжки, яких з початку року дітьми вчинено 164. Разом з цим на території області неповнолітніми також вчинено 3 нанесені тяжких тілесних ушкодження, 13 грабежів, 6 розбійних нападів.